Ім'я Hilux давно стало синонімом практичності та прохідності. Цей пікап здатний пережити все – від в'язких доріг після дощу до піщаних бур та мінусових температур. Він ніколи не прагнув бути найстильнішим або наймоднішим, але завжди залишався робочою конячкою, на яку можна покластися. Однак час іде, вимоги зростають, а ринок все активніше вимагає нових технологій, економічності та сучаснішого дизайну. Поточне 8-ме покоління Toyota Hilux служить вже 10-й рік. Так, його неодноразово оновлювали, посилювали та вдосконалювали, але логічний момент зміни покоління давно назрів. Тому поява Toyota Hilux 2026 року – це довгоочікувана подія для всіх, хто цінує надійні і по-справжньому практичні позашляховики. Після тривалих тестів та низки обіцянок Toyota нарешті презентувала 9-те покоління Hilux. Цілком очікувано, що прем'єра була проведена в Таїланді, країні, де пікапи фактично є основою ринку, а Hilux – найпопулярніший з них. Тут новинка отримала приставку «Travo», щоб чітко наголосити на приналежності до нового покоління. Але при цьому географія постачання, за словами компанії, залишиться максимально широкою, як і раніше. Але цікаво інше. Toyota вперше представила Hilux не лише з ДВЗ, але й із повністю електричною силовою установкою. Так, цей Hilux, відомий своєю живучістю і простотою, тепер ще й електричний. Більше того, це перший електромобіль Toyota з рамним кузовом. Крім того, для Європи новий Hilux буде доступний лише у версії із дворядним салоном. Це рішення є цілком логічним, покупці саме таку версію обирають найчастіше. Загалом у Toyota підкреслюють, що 9-те покоління – це повністю перероблена зовнішність, оновлений і сучасніший салон та покращена платформа. Дизайн нового покоління Toyota Hilux можна назвати скоріше еволюцією, ніж революцією, але це не робить його менш цікавим. Передня частина тепер повністю перероблена. Тонка чорна вставка з великим написом Toyota тягнеться між вузькими світлодіодними фарами, надаючи пікапу більш сучасного вигляду. Решітка радіатора отримала фірмовий малюнок у вигляді сот, причому у електричної версії ця панель глуха, що підкреслює її інший характер. Сам бампер став більш кутастим, що візуально додає автомобілю масивності. Збоку змін менше. Форма кабіни залишилася відомою, що видає в новинці глибоко оновленого, але все ж таки звичного Hilux. Проте корма стала набагато виразнішою. Нові крила, ліхтарі, бампер і задній борт з великим тисненим написом марки. З'явилася нова вбудована сходинка в задньому бампері, яка полегшує доступ до кузова. Перероблені й бічні підніжки, тепер вони зручніші та візуально краще вписані у загальний дизайн. Завершують картину нові 18-дюймові диски, які у електричного Hilux аеродинамічно оптимізовані. Оновлений пікап залишився на знайомій рамній платформі IVM. Хоча на більшості ринків Hilux пропонують у 3 варіантах кабіни – дводверній, подовженій і 4-дверній. Для Європи залишили лише 4-дверну версію. А використання старої платформи не призвело до зміни габаритів. Довжина – все ті ж 5320 мм, ширина – 1855, висота – 1800, а колісна база – 3085 мм. Дорожній просвіт при цьому 227 мм. Що стосується корисного навантаження, то електрична версія може взяти на борт до 715 кг і тягнути причіп вагою до 1600 кг, тоді як класичні версії з ДВЗ витримують до тонни вантажу і здатні буксирувати причепи з гальмами масою до 3,5 тонн. При цьому навантажувальна платформа має такі розміри – 1555 мм у довжину, 1540 у ширину та 480 у висоту. Новинка буде доступна з різними силовими агрегатами в залежності від ринку, але, напевно, найбільший інтерес викликає повністю електрична версія. Під капотом 2 електромотори з сумарною потужністю 196 сил, які працюють на передній та задній мости, забезпечуючи постійний повний привід. Крутний момент тут – 205 ньютон-метрів на передній осі та 269 на задній. Батарея літій-іонна
ємністю всього 59,2 кВт-години забезпечує запас ходу близько 240 км за циклом WLTP. Хоча деякі характеристики ще не розкриті, виробник заявляє, що електричний пікап отримав посилений захист батареї та днища, що дозволяє йому зберегти ті ж позашляхові можливості і здатність долати брід глибиною до 700 мм, що й у бензинових версій. До того ж, електричний Hilux оснащений системою Multi-Terrain Select, яка підлаштовує роботу гальм та крутний момент під різні умови бездоріжжя. Також буде доступна м'яко-гібридна версія. В її основі 2- і 8-літровий турбодизель на 204 сили і крутним моментом 500 ньютон-метрів. До нього доданий електромотор на 16 коней і 65 ньютон-метрів, а 48-вольтова літій-іонна батарея розташована під задніми сидіннями, що економить місце в салоні. Все це працює з 6-ступеневою автоматичною коробкою передач. Витрата палива в середньому 10 літрів на 100 кілометрів, а до сотні автомобіль розганяється за 10,7 секунд. Нова Toyota Hilux продовжить пропонуватися і зі звичайними ДВЗ. У лінійці залишиться 2- і 7-літровий бензиновий атмосферник на 166 сил та 2- і 8-літровий турбований дизельний двигун на 204 сили. Але молодший 2- і 4-літровий турбодизель на 150 сил вирішили прибрати. Коробки передач також знайомі. 6-ступенева механіка або автомат, а повний привід з понижаючою передачею. Детальні характеристики поки не розкривають, тому що в Toyota явно наголошують на електричному Hilux. Але, чесно кажучи, навряд чи цифри сильно відрізнятимуться від нинішньої моделі. Дизель на 204 сили в середньому споживає близько 10,7 літрів на сотню, бензиновий – 11 літрів. І ще одна цікава новина. Toyota офіційно підтвердила, що 2028 року запустить серійний Hilux на водневих паливних елементах. Новий пікап отримав повністю перероблений інтер'єр. Центральне місце займають 2 екрани по 12,3 дюйми. Один для мультимедіа, другий для панелі приладів. Причому останній акуратно захований під козирком. Кермо тепер у стилі Land Cruiser Prado із помітно скошеною центральною частиною, а селектор передач залишився масивним. В електричній версії селектор передач електронний та однопозиційний. Центральна консоль отримала окремий блок клімат-контролю з 3 зручними обертовими рукоятками. Поруч – кнопки керування позашляховими функціями, допомога при спуску, а також великий поворотний перемикач режимів руху. Електронне гальмо стоянки повністю замінило старий підйомний механізм, а сама центральна консоль стала ширшою і вищою, місця для зберігання речей додалося. З'явився зручний майданчик для бездротової зарядки, підстаканники з кришками та верхній бардачок. Сидіння, як і раніше, обшиті шкірою, але стали ще комфортнішими, підкреслює виробник. Крім того, новий Hilux отримав ще кілька помітних оновлень. По-перше, це електропідсилювач кермового керування, що є вперше для цього пікапа. Система безпеки теж виросла. Пакет Toyota Safety Sense тепер ширший і розумніший. Наприклад, є функція приглушення прискорення на низькій швидкості. Машина не рве різко, якщо випадково натиснути на газ при паркуванні або в щільному потоці. З'явилася проактивна допомога водію та система екстреної зупинки, а також моніторинг сліпих зон, допомога при виході з машини та камера стеження за станом водія. І все це можна підтримувати актуальним без візитів до сервісу. Бездротові оновлення встановлюватимуться автоматично. Також доступний монітор панорамного огляду для допомоги під час паркування та точного маневрування. Електрична версія 9-го покоління пікапа з'явиться першою. На міжнародний ринок вона вийде вже у грудні цього року. А ось гібриди, бензинові та дизельні версії доведеться чекати. Швидше за все, вони надійдуть у продаж навесні чи навіть всередині наступного року. Ціни на нове покоління Hilux поки японський виробник не оголошував. Друзі, дякуємо, що подивилися це відео. Якщо було цікаво або корисно, тисніть вподобайку, а якщо ще не підписані, обов'язково зробіть це. І, звісно, пишіть коментарі. Завжди цікаво дізнатися вашу думку.
Попереду ще багато цікавих оглядів і новинок авто. Тож залишайтеся на каналі та зустрінемося у наступному відео.